Добрий вечір. Ви дивитеся «Слідство.Інфо» – проєкт журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного. Узяли в банку кредит на квартиру або авто – платіть. Не можете – ваше майно арештують державні судові виконавці. А тоді продадуть його зі знижкою на спеціальних торгах. Банк отримає свої гроші, а ви повернете свої борги. Ні, не все так просто. В Україні ця схема працює в інтересах інших, і на ній заробляють величезні гроші. В умовах крутого економічного піке дедалі більше українців уже не здатні розраховуватися з банками за взятими кредитами. Майно боржників арештовують. Раніше Державна виконавча служба передавала його у спеціалізовані торгуючі організації, які Мін'юст відібрав проводити відкриті аукціони, де машини і нерухомість продавалися б за найвищими цінами. На практиці торги проходили таємно і майно продавали своїм людям за безцінь. Продано учаснику під номером 28. Злі язики пов'язували торгуючі організації з тодішнім міністром юстиції Лавриновичем. Це абсолютно неприпустима річ. Навесні 2014 року нове керівництво Міністерства юстиції окремим наказом запровадило інший порядок реалізації арештованого майна – електронні торги за допомогою інтернет-системи «Сетам». Процес продажу арештованого майна мав стати прозорим, щоб кредитори отримували свої гроші, а боржники гасили борги. Однак на практиці усі вони знову залишаються з носом. Перемагають корупціонери. Замість 3-4 безумовно корупційних торгівельних організацій, які продавали це майно раніше, зараз це майно продається державним підприємством «Інформ'юст». Корупція нікуди не зникла, а вона просто видозмінилась. Хоча система електронна і нібито не залежить від людського фактора, ви не зможете купити цікаве вам майно, якщо вас не зареєструє один з адміністраторів державного підприємства «Інформ'юст». Здавалося, проста процедура. Та саме вона – перший фільтр для відсіювання небажаних покупців на цікавих лотах. Якщо ви купляєте мобільний телефон, жодних проблем або перешкод. Але якщо ви приймаєте участь, точніше бажаєте прийняти участь у купівлі квартири або цікавого магазину, державне підприємство «Інформ'юст» вас банально не зареєструє. Человек оплатил гарантированный взнос, и система не дает подтверждения, что деньги получены организатором. Его не пускают на торги. Після того, як від торгів відлучають небажаних покупців і залишаються лише потрібні люди, починається театралізована вистава онлайн під назвою «Відкритий незалежний аукціон». Перед вами один з протоколів торгів, на яких була розіграна дана схема. У торгах беруть участь 3 правильних потенційних покупців. На кону трикімнатна квартира у Дніпропетровську. Першим свою пропозицію у сумі 898 500 гривень робить учасник номер 8. Після цього він замовкає, а в гру вступають двоє його поплічників – номер 1 та номер 9. За декілька хвилин ці боги аукціону піднімають ціну з 800 тисяч до 3 мільйонів гривень. І здавалося б, тепер останній учасник, що запропонував найвищу ціну, має виграти аукціон та радіти новому придбанню. Однак цього не стається. За дивним збігом обставин, після оголошення учасника номер 1 переможцем, він чомусь різко передумує і відмовляється від придбання. Більше того, учасник номер 9 також з невідомих причин вирішує відмовитись від усіх своїх пропозицій. У результаті перемагає учасник номер 8, той, що давав найпершу пропозицію, найнижчу. Так, квартиру продають за мінімальною ціною потрібній людині. По факту имущество продается по стартовой цене, явно далекой от рыночной, а реальные покупатели, которые хотели купить ее за рыночную стоимость, по тем или иным причинам просто не могут принять участие в торгах. І майно не продається за найвищою вартістю. А саме в цьому полягала основна мета системи «Сетам». Квартира в Дніпропетровську – це не єдиний випадок, коли в торгах прослідковується корупційна схема. У системі ціла купа таких протоколів, які підтверджують, Сетам не вирішив проблеми з так званими своїми покупцями. Схему відпрацювали до найменших подробиць. Якщо сторонньому з боєм таки вдається зареєструватися і пробитись на аукціон, радіти рано. Правильні учасники знають, як залишити його з носом. Це протокол торгів, де реалізовували нерухомість. Спершу учасник номер 2 робить стартову пропозицію. Учасник номер 6, ймовірно звичайний покупець, піднімає ціну. Після учасник номер 2 знову пропонує більше. Перші 3 пропозиції надводять з паузами.
Це свідчить про те, що ці два учасники навряд чи пов'язані. Та після другої пропозиції учасника номер 2 включається група підтримки – учасники номер 1 і 3. Далі ми спостерігаємо знайому картину, коли два учасники за кілька хвилин піднімають ціну майже вчетверо. Потім синхронно відмовляються і учасник номер 2 стає переможцем торгів. Правильні покупці працюють в парі. Тобто є один, який фіксує ціну, за яку домовились купити це майно, а далі другий постійно піднімає вартість. Скільки б там покупців інших не було. І піднімає і виграє. Є й інші види боротьби з особливо впертими небажаними покупцями. Нам вдалося поспілкуватися з такою людиною. Я нажимав підвищити ціну, акцептувати пропозицію. Моєї пропозиції не було. Куди вона дівалася, я не знаю. Хто може бути учасником цієї вигідної корупційної схеми? По-перше, той, хто відсіює зайвих людей. Це працівники, які працюють на державному підприємстві «Інформ'юст». До речі, навіть звернутися до цього підприємства дуже важко. Державне підприємство «Інформ'юст» справді таємнича структура. Нам навіть намагались перешкоджати під час проведення зйомок будівлі підприємства. Секундочку, камеру выключили? Камеру выключи, а то сейчас вытянем все полностью. Ще одні учасники схеми – ті, хто, розподіливши поміж своїх жирні лоти, навмисно втюхують наївним стороннім покупцям неякісне майно. Як? Для цього більшість лотів у системі розміщується без фотографій, щоб ніхто не розумів, що виставлено на продаж. Ось, наприклад, 4 лоти розміщені на сайті Сетаму. Їхня вартість становить десятки, а то й сотні мільйонів гривень. Ви готові ризикнути їх купити? Человек приобрел автомобиль был сфотографирован явно с одной стороны, то есть и на нем не было видимых дефектов и повреждений. После того, как были произведены все расчеты, выяснилось, что на другой его стороне, фотографий которой не было, были какие-то повреждения или царапины, или вмятины. Можна заперечити, що покупець мав особисто поїхати та оглянути авто. Він спробував це зробити. Це вказано в рішенні суду, який потерпілий виграв. Уважно ознайомившись з інформацією про лот, вказаною на сайті, та переглянувши фотографії 20.08.2014 року, він подав заявку на участь у торгах та сплатив гарантійний внесок у розмірі 3985 гривень. Того ж дня він поїхав ознайомлюватися з автомобілем. За вказаною адресою ніякої стоянки з конфіскованим майном та саме цим автомобілем не було. На початку роботи системи Сетам там розмістили інформацію про арештоване майно, яке накопичилося ще при старій системі з торгуючими організаціями. Завдяки цьому торги спершу проходили активно. Зараз такими показниками система похвалитися не може. Чому? Около 2 миллиардов гривен – это совокупная сумма, на которую должны были наторговать. Но, насколько мне известно, за 2014 год эта сумма не превышает 200 миллионов. Раніше, коли існувала система торгівельних організацій, вони, користуючись корупційними зв'язками, самостійно, в них були такі бригади, які знаходили це майно, домовлялися з міліцією, вони привозили цього державного виконавця, стимулювали його, щоб він оперативно підписував всі документи і передавав це арештоване майно на продаж. З введенням Сетам ця система повністю розвалилася. Інакше кажучи, при старій системі торгуючі організації всіляко стимулювали держвиконавців до активної роботи, а іноді й самі займались пошуком арештованого майна. Це прискорювало роботу. Після запуску Сетаму ДП «Інформ'юст» фактично стало монополістом у сфері продажу арештованого майна, а у виконавчої служби, так би мовити, зникла мотивація. Не все проблемы, которыми болела старая система, решены с помощью Сетам. То есть мы возвращаемся к тому, что потенциальные участники не всегда могут получить адекватную и полную информацию об имуществе, которое они хотят купить. Мы возвращаемся к тому, что не все потенциальные участники в итоге становятся реальными участниками торгов. «Інформ'юст» у своїй відповіді на наш запит повідомив: Реалізація арештованого майна шляхом проведення електронних торгів є експериментом. Перевірка відповідності заявки на участь в електронних торгах вимогам, визначеним порядком, здійснюється автоматично системою.
Отже, підозрілі продажі нерухомості та авто задешево проходять у рамках експерименту. А недопуск усіх охочих узяти участь у торгах – це лише примха самої автоматичної системи. В силах людини, яка очолює Міністерство юстиції, зупинити цю корупційну складову. Потрібно внести декілька правок в накази самого ж міністра юстиції. І це можна зробити за тиждень, якщо поквапитися. І зупинити весь цей процес корупційний. Щоб викорінити корупцію при продажі арештованого майна, потрібно зробити 3 речі. Усунути штучні фільтри для відсіювання, дозволити відкритий доступ до інформації про виставлене на продаж майно і впорядкувати самі торги. Нехай купує той, хто хоче, а не той, хто може. Суддівський корпус – серед найкорумпованіших у системі українського правосуддя. Тільки його масове очищення може повернути довіру суспільства до служителів Феміди. Та люди в мантіях вперто тримаються за свої крісла. Вони проявляють дива винахідливості, щоб уникнути люстрації. Слідство.Інфо покаже вам, як і де судді ховаються від людей і правосуддя. Я не чув ще ні разу, щоб якийсь орган судовий найвищий вибачився перед суспільством за те, що є серед нас судді-негідники, які стали на обслуговування негідного режиму. А пишуть про себе. Бачите, нас не поважають, нас б'ють, до смітників підносять. То я думаю, що таким чином повагу до суддів не повернете. Володимир Мойсик очолює тимчасову спеціальну комісію з перевірки суддів загальних інстанцій. Створили її у квітні на підставі закону про відновлення довіри до судової влади. З липня, хоч і не повним складом, комісія приймала скарги на служителів Феміди. Отримали близько 3000 заяв. Проаналізувавши інформацію, члени комісії призначили перевірку понад 300 суддів. 8 суддів комісія піддала чи передала документи до Вищої ради юстиції, свій висновок на звільнення за порушення присяги судді. Щодо 2 суддів, матеріали передані до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, де ми побачили, що суддя не заслуговує звільнення, але заслуговує дисциплінарного стягнення. І 1 суддю апеляційного адміністративного суду виправдали. Решту відібраних скарг перевірити поки не встигли. З жовтня комісія працювати не може. Її й так мінімальний склад втратив ще 2 представників. Чорний список суддів ведуть і в Міністерстві юстиції, де процес люстрації, в тому числі і в судовому корпусі, контролює окремий департамент. Там нам розповіли, що окремі судді відмовляються давати згоду на проходження перевірки, а без неї їх чіпати не можна. Зараз у списку таких відмовників 44 прізвища. Лідер за кількістю тих, хто влаштував демарш – Луганщина. Там заяви про проходження перевірки не подали 24 судді. На 2-му місці – Донецька область з 13 суддями. На Одещині не дали згоду на проходження перевірки 4 суддів, у Києві – 3. Деякі судді на сході України знайшли оригінальний спосіб уникнути перевірки. Схоже, тепер вони служать Феміді від імені самопроголошених республік. Є судді, які вже присягнули фактично на так звані терористичні організації ДНР, ЛНР і працюють суддями так. Слідство.Інфо отримало документи, які підтверджують ці слова. В указах голови самопроголошеної Донецької Народної Республіки про призначення суддів ми знайшли 7 імен, які повністю збігаються з тими, що фігурують у списку Мін'юсту. Це, наприклад, 3 суддів Донецького окружного адмінсуду. За даними реєстру судових рішень, ще влітку 2014 року Наталія Спасова, Катерина Наумова і Наталія Мальцева вершили правосуддя як представники української Феміди. Також ще влітку, як український суддя, розглядала справи Валерія Тараньова з Будьонівського районного суду Донецька. 2 вересня минулого року ухвалила своє останнє рішення від імені України Валентина Яманко з Донецького апеляційного адмінсуду. Воно стосувалося відшкодування витрат на виплату і доставку пенсій на територію Донецької області. Та Луганськ і Донецьк далеко. Повернемося до столиці України. З 66 суддів Київського апеляційного господарського суду не дала згоди на перевірку лише 1 суддя.
Слідство.Інфо вирішило поцікавитися в неї причиною відмови. Та поговорити з Лідією Рєпіною немає можливості не тільки в нас, а й у її безпосереднього керівника – голови суду, працівником якого вона значиться й досі. Відповідно до інформації, яка надходить нам від її знайомих, пані Рєпіна на сьогоднішній день перебуває у Криму. Можливо, терміновий від'їзд судді Рєпіної пов'язаний з тим, що після тяжкого робочого дня вона знімала мантію і ставала очільницею одного зі столичних об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. У цій ролі вона намагалася привласнити собі приміщення, приватизовані хімчисткою, а для цього спробувала їх відсудити. Органи СБУ з цього приводу склали протокол про корупцію, який був розглянутий Шевченківським районним судом міста Києва. І пані Рєпіна була визнана винною у вчиненні корупційного діяння. Керівник Рєпіної каже, що відтоді колегу не бачив, а про її зникнення повідомив усі компетентні органи. За його словами, судді того часу не платять. Шукаємо тих, хто не зник. Знайомтесь. Суддя Володимир Колесниченко, якого називають кумом Сергія Ківалова. Почав суддівську кар'єру з Уманського міськсуду. У 2005-му очолив скандальний Печерський суд Києва. У 2007-му просив перевірити законність дій тодішнього президента Віктора Ющенка, коли той хотів його звільнити. Посаду відстояв. Після Печерського суду двічі входив до складу Вищої ради юстиції. Колесниченко – один з 44 суддів, які відмовилися проходити люстраційну перевірку. Якщо вони не подають заяву, то перше, вони не бажають пройти перевірку. В них є що скривати. Це перша підстава. А друга підстава, я допускаю, що вони або не бажають залишатися в лавах суддів, або роблять такий званий демарш, щоб побачити, яким чином надалі будуть розвиватися події. Невже в суді Колесниченка є підстави боятися, що його люструють? Це питання Слідство.Інфо передало судді через його помічників, та він не захотів на нього відповідати. Тобто, станом на зараз суддя відмовляється, правильно? Немає в нього бажання з нами говорити на цю? Не виявив бажання спілкуватися з журналістами і його колега Валерій Швець, чиє прізвище також у списку Мін'юсту. Тому, побачивши оголошення про проведення відкритого пленуму у Вищому спецсуді, ми одразу зареєструвалися, щоб спробувати поставити суддям кілька запитань. І тут сталася надзвичайна подія. У зв'язку з надходженням інформації про неможливість забезпечення безпеки суддів та працівників апарату насамперед Верховного і нашого суду було прийнято на нараді керівництва рішення про перенесення засідання, запланованого на сьогоднішній день. Мабуть, суддів Вищого спеціалізованого суду налякали ці активісти, які зібралися перед приміщенням. А ці правоохоронці, на думку людей в мантіях, вже не здатні гарантувати їм безпеку. Чому вершителі правосуддя бояться людей, але не бояться порушувати закон? Судова система влаштована так, що судді фактично безкарні. Тому найбільше, що їм загрожує, це сміттєвий бак і міцний кулак. Це підтвердила відповідь на наш запит з Державної судової адміністрації. До прийняття постанови Верховної Ради України про звільнення судді він не може бути звільнений з посади та не втрачає право на отримання суддівської винагороди. Щоб звільнити з посади суддю, потрібне подання Вищої ради юстиції. В останній раз вона збиралася ще навесні 2014 року. З того часу її робота фактично заблокована, адже бракує більше половини її членів. За 9 місяців у колегіальному органі, якому належить формувати суддівський корпус, з 20 членів є тільки 7. Сергія Бондаря, Сергія Власенка та Лідію Мазур до Вищої ради юстиції призначив президент. Василя Головатого та Олега Махніцького – Всеукраїнська конференція працівників органів прокуратури. Міністр юстиції Павло Петренко та голова Верховного суду Ярослав Романюк увійшли до Вищої ради юстиції за посадою. Досі є по 3 вакантних місця від Верховної Ради, з'їзду суддів, з'їзду адвокатів, з'їзду представників юридичних вищих навчальних закладів та наукових установ. Не увійшов поки що до Вищої ради юстиції новопризначений генпрокурор Віктор Шокін. В державі продовжується боротьба за владу, тому що органи або відповідні групи, які бажають узурпувати владу. Вони бажають, щоб в ці органи були делеговані або обрані відповідні люди, які потім їм забезпечать прийняття політичних рішень. Пам'ятаєте 8 суддів, по яких тимчасова спеціальна комісія підготувала висновки про звільнення? Їхні справи також будуть припадати пилом доти, доки не запрацює Вища рада юстиції. Біда в тому, що вони продовжують працювати.
І я не бачу великої біди для державного бюджету. Це не ті кошти, про які можна балакати. Я бачу більш моральну сторону цього процесу. Станом на 13 лютого 2015 року нерозглянутими Вищою радою юстиції залишаються 395 матеріалів про звільнення суддів. З них 85 матеріалів про звільнення у зв'язку з досягненням граничного віку для судді та 310 заяв про звільнення за загальними обставинами. Ще у Вищій раді юстиції зависло 47 матеріалів про звільнення суддів за особливими обставинами. Це коли має місце порушення присяги або, наприклад, набрав законної сили обвинувачувальний вирок. Є надія, що Вища рада юстиції якнайшвидше доукомплектується і нарешті почне чистити суддівський корпус від тих, хто під мантією втратив совість. Люди, на відміну від Феміди, бачать усе. Рік тому українські журналісти отримали унікальний доступ до документів екс-президента Віктора Януковича. Тоді здавалось, що знайдених матеріалів вистачить на сотні довічних тюремних термінів. Нині лишилося одне бажання – щоб за очевидні злочини покарали хоч когось. Арештовано рухоме та нерухоме майно високопосадовців, в тому числі земельні ділянки, будинки, нежитлові приміщення, автомобілі, десятки кілограмів золота та вироби із дорогоцінних металів. Справи відносно Януковича, там є особливо тяжкі злочини, і там передбачена кримінальна відповідальність аж до довічного ув'язнення. Хто наступний? Не скажу. Побачите. І скоро. Кілька днів і ночей журналісти з різних видань і телеканалів рятували вкинуті прислужниками Віктора Януковича в Київське море документи. Платіжки, акти, доручення, розрахунки, записи охоронців. Загалом кілька тисяч аркушів. Це той самий гостьовий будиночок у Межигір'ї, де минулого року журналісти провели декілька діб, рятуючи документи. Опісля їх забрали слідчі, але нам вдалося скопіювати майже все, виокремивши найцікавіші схеми сім'ї. Перша і головна – нерухомість сім'ї. У родини Віктора Януковича була яскраво виражена пристрасть до квадратних метрів. Оболонська набережна 15/5. Тут екс-президент прописаний офіційно. Ще в будинку розташована квартира його коханки – Любові Полежай. Інформація про арешт помешкання Януковича у відкритому реєстрі власності відсутня. Квартиру Любові Полежай записано на її доньку – Марію. Майно теж не арештоване. Цей будинок на Оболонській набережній зводили спеціально для старшого сина Віктора Януковича Олександра. Довгий час він був записаний на одну з межигірських фірм. Був, тому що восени минулого року його продали. Власником цієї фірми була досить відома компанія «Дім лісника». Це той самий дім лісника, на який записувалася частина землі в Сухолуччі, той самий дім лісника, який займався так само розбудовою Межигір'я. І оскільки арешт не був накладений, то в жовтні минулого року обидва ці об'єкти в один день в одного нотаріуса з різницею там буквально в 10 хвилин, можливо, були переоформлені на одну й ту саму людину – на Артура Ростомяна. Який зв'язок між мисливською фірмою Януковича «Дім лісника» і новим власником нерухомості Артуром Ростомяном? Прокуратура мовчить. Ми їй підкажемо. А ви поки що запам'ятайте це прізвище – Ростомян. Сам син екс-президента Олександр Янукович лишається акціонером групи підприємств «МАКО» і виведеного з ринку банку ВБР. Паралельно він розбудовує бізнес на новій батьківщині – у Санкт-Петербурзі. Коханка Віктора Януковича, Любов Полежай, так само лишила дуже помітний слід в межигірських документах. Жінка володіла салоном краси на тій самій Оболонській набережній і цілим дитячим табором під Києвом. Салон краси Полежай «Кристал Спа» закрився одразу після революції. Нині він знову працює. Там розмістилися косметологи і масажисти іншої компанії. Попри це, ТОВ «Кристал Спа», засноване зниклою Полежай, продовжує функціонувати.
Також працює дитячий табір «Славутич» у Переяславі, власником якого є благодійний фонд «Любові Поліжай. Дорога майбутнього». Стоси документів про мільйонні суми, які йшли на Славутич, ми знайшли у Межигір'ї. Санаторій досі заробляє гроші з українського бюджету. Лише торік Київська облдержадміністрація виділила йому на оздоровлення дітей понад 2 мільйони гривень. Офіс «Дороги майбутнього» розміщувався в центрі Подолу, на Волоській. Ця будівля зараз під арештом, але не без охорони. Не знаєте назву, так, фірми? Я просто працюю в охоронній компанії, вони з нами якісь мають договіри. Відпочинок Віктора Януковича – також окрема тема. Елітне полювання у Сухолуччі об'єднало 3 десятки відомих політиків. Доля деяких друзів після втечі лідера склалася на диво безхмарно. 2 з них – Юрій Бойко і Вадим Новинський – восени 2014-го стали нардепами. Сергій Ківалов лишився президентом Одеської академії. Ви ще не забули про Артура Ростомяна, на якому тепер нерухомість Януковича на оболоні? Його зв'язок через друзів-мисливців екс-президента вдалося встановити колегам з наших грошей. Він свого часу був прописаний по сусідству з однофамільцем Вачаганом Ростомяном в Кіровоградській області, а ця людина є співзасновником мисливського клубу «Ярик». Про мисливський клуб «Ярик» слідство «Інфо» розповіло на початку зими. Колегою Вачагана Ростомяна по Ярику був Василь Сапко, син генерал-лейтенанта Костянтина Сапка, який був одним з 28 членів закритого мисливського клубу Януковича. Відтак, сумнівів, що елітні квадратні метри на оболоні потрапили в надійні руки, немає. Мільйони, мільярди, десятки мільярдів. Точної суми вивезених свитою Януковича з України грошей не можуть назвати ані експерти, ані прокурори. Як і повернути їх назад? На прохання України європейці наклали санкції на підозрілих осіб та їхні активи. Суми, по яких ми провадили перевірки, там різні виділення з бюджету по 200 мільярдів, 150 мільярдів, 32 мільярди і так далі. Все це були сумнівні операції. По Іванющику, наприклад, є конкретна сума близько 100 мільйонів євро. Ось по Андрію Сергію Клюєву там були маєтки в Австрії. Тобто були активи знайдені. І, на жаль, ми приходимо до того моменту, коли стосовно кількох людей санкції будуть скасовані. І все, що було арештовано, буде розморожено. Саме брати Клюєви, користуючись бездіяльністю правоохоронців, знайшли вишуканий спосіб вивести українські гроші. За даними ГПУ, Андрій Клюєв набрав кредитів у державного Укрексімбанку під заставу неліквідного майна. Відсотки ж гасив наступними траншами державних же грошей. Кредит загалом в сумі 450 мільйонів євро. Це мінімум 2 річних бюджети всієї прокуратури України. Цей епізод не розслідується, хоча розслідуючи виключно цей маленький епізод, тільки по Андрію Клюєву. Прокуратура могла б сама себе окупити на 2 роки. Сергій Клюєв восени 2013-го публічно придбав власника найбільшої частки Межигір'я – компанію «Танталіт», через яку йшли мало не всі межигірські фінансові потоки. А напередодні 2015-го, після обрання до Верховної Ради, Клюєв вийшов з числа власників компанії. Цей факт вразив експертів. Те, що «Танталіт» в грудні змінив власника, говорить, що про «Танталіту» немає нічого. Через «Танталіт» проводилися більшість операцій з будівництва Межигір'я. Через «Танталіт» купувалися всі ці люстри по $80 тисяч. Через «Танталіт» будувалися Хонка. Щодо посадових осіб «Танталіту» взагалі не було кримінальних проваджень. Собі без проблем Сергій Клюєв, який був власником «Танталіту» до грудня, вивів знову з «Танталіта» гроші, 140 мільйонів вступного капіталу. Екс-заступник генпрокурора Микола Голомша налаштований оптимістичніше. Зміна власника у кримінальному провадженні це великої ролі не грає, тому що там питання розглядається не тільки по формі, а й по суті. І коли вбачається порушення, зловживання, слідчий і має право накладати арешти, вживати заходів до забезпечення позову у майбутньому суді. Так чи інакше, нардеп Сергій Клюєв недоторканний, а його брат Андрій зник. З Генпрокуратури на наш запит про хід розслідування злочинів, відображених у документах, врятованих журналістами у Межигір'ї, нам надіслали надлаконічну відповідь.
На прохання ж дати коментар на камеру або хоча б показати, чи живі передані ГПУ документи досі, відповіли впевненою відмовою. Ні, на жаль, поки що немає можливості прокоментувати на камеру. Хто все це будував? Слід одних фірм і людей вистиг ще декілька років тому. Але дехто лишився. І також немає жодних проблем. Одразу після революції, разом з іншими, з України втік і Андрій Кравець, колишній очільник Державного управління справами, або ДУСі. Тоді журналісти потрапили до кіноцентру «Зоряний», яким керував спершу сам Кравець, а згодом його дружина Марина Пелих. Там партія регіонів облаштувала свою штаб-квартиру. Ми знайшли цілий архів документів, який доводить зв'язок Кравця з Межигір'ям. Очолюючи у 2004-му «Зоряний» і ТОВ БК «Укрбудінвест», Кравець замовляв вишукувальні роботи для проєкту культурно-оздоровчого центру в Нових Петрівцях. Фактично, це був клубний будинок Януковича і територія навколо нього. Саме з нього стартував процес перетворення державної дачі на розкішну резиденцію. Улітку сталася знакова подія. Андрій Кравець спокійно повернувся до України, навіть дав інтерв'ю «Українській правді». Його прізвище немає в списку осіб, що перебувають у розшуку. Відтак, він може спокійно займатися своїми справами. Або допомагати дружині, в якої є ціла будівельна імперія в Києві. Землю їй, до слова, давали навіть за нової влади у столиці. Усе це є дуже коротким, але дуже важливим нагадуванням. Кому? Новому генпрокурору і його команді. Чергову поразку в боротьбі зі злочинцями Україна може не пробачити. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за тиждень.